Тарсаголе! Тарсаголе! Рані, почапайте! Посліди ліпте, добре, дане! Чумарайте! Макайте! Це отруєно ти все моє поті. Весь світ цим же препотував. А ви сте кой найбіль угреє дідково старо серці. А ви спіце! Такує. А ви сте как шно мені. Чичай, дайко, доль се чисто, чи не мушний край. Ти се ти дочи. Доль се пише.